День гідності та свободи відзначали в Україні 21 листопада. У цей день у 2013 році відбулися перші протестні акції українців у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію. Пам'ять тих, хто віддав життя за волю України, вшанували і у Слов'янську. Більше подробиць розкажуть наші кореспонденти. 21 листопада в Україні відзначається День гідності та свободи. Пам'ять тих, хто віддав своє життя під час Революції Гідності та у бойових діях на сході України, вшанували і у Слов'янську. Біля будівлі СБУ зібралися представники міської влади, представники поліції, служби СБУ та активісти. Також пам'ятні заходи відвідав очільник Донецького ОДА Павло Кириленко. Стала наймасштабнішим протестом у новітній історії України. Боротьбою українських громадян за свої права і демократичний європейський вибір. Гідність, свобода, відвага, честь стали одним із головних об'єднавчих цінностей Революції Гідності. Біля пам'ятної будівлі присутні віддали шану героям України, депутату Горлівської міськради Володимиру Рибаку, закатованому бойовиками у Слов'янську у 2014 році, Юрію Дяковському та Юрію Поправці, учасникам Революції Гідності. Їх жахливі смерті були тільки початком. Згодом частина Донеччини та Луганщини перетворюється на поле бою, на якому загинуть тисячі українських патріотів. На превеликий жаль, і по цей день проливається кров наших синів і дочок. У заході взяли участь діти. Вихованці Краматорської районної школи мистецтв читали патріотичні вірші, дякували тим, хто боронить Україну на передовій. Знищена сила, сотні літ нас розпинали, та не побороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи. Підготувалися, не пам'ятаю, можливо, тиждень, ну десь приблизно так. Особисто для нас, ми ж також є жителі цього міста, і нам не байдуже все, що тут відбувається. Так що ми зобов'язані бути тут. Я думаю, що кожен українець для себе розуміє, що таке свобода, що таке гідність. І мені дуже приємно, що сьогодні в нашому заході брали участь діти. Це діти школи мистецтв Болбасівки, районної школи мистецтв. І читали вірші, і я бачила їхні очі. Мені здається, що вони намагаються розуміти, що... Чому вони тут і чому вони тут читають ці вірші? В кінці заходу традиційно присутні поклали квіти до меморіальних дошок.